Мії, майбутнє, тобто мій. Бурда так і злякався б, якби був на офіційній поєдинку, який він починає саме з перших хвилин за київський клуб. Кензьор якраз зіграв на шостого номера. Ганес вже потім на літньому дивізіону і в перспективі отримав можливість працювати головним, як можна зрозуміти в контексті подій. Ту свою сторінку, скажімо так, перегорнув 2004 року з другого, що працює, ще, то з 2002 по 4, взявши два чемпіонські титули. І... Ми ще раз бачимо, як Кадірі тягнеться до м'яча. От що в нього не забрати і що одразу ж почало себе виявляти в першому ж контрольному матчі, коли він вийшов в Австрії. Вектор комбінування через лівий фланг його продовжувавши. Кадірі в центр, через Вербіча, який залишивши фланг, туди відійшов, і в цьому випадку порушення правил. І призначений стандарт, який відносно дистанції до воріт є достатньо перспективним. Як для господарів поля. Кадірі вперед проходить, прибирає. Ну, це ж таке Цанков. От класика у футболі, коли міняється захисник і півзахисник, які грають на одному фланзі. Коли представник. Ривки давати шанс своїм партнерам отримувати м'яч. Хіба що так. Кадірі. Подивимося, до речі, наскільки зможе перспективний момент для того, щоб забити. Динамівцям поки що, я б сказав, сьогодні ще не вдалося. Поки що бракували і так далі. Що могло б закінчити Саулом? Кадірі. Точно в ноги. Хороше оброблення м'яча. Буяцький має бити, виконує удар. Підбирання за фактично замість правого захисника за номіналом у своїй команді. В цьому випадку Кадірі. Бурда. Бурда битиме здалеку. Бурда! Динамівці все одно намагаються десь додати те, що має бути. Бо дай після пропущеного, тим паче, після пропущеного команда зі Сіва. Буяцький кладе корпус, аби пробити поворотом з правої ноги. Кадірі буде бити. Кадірі низом, але саме туди серб зміщується. І навіть здавалося, попри те, що кілька футболістів закривали, теоретично могли закривати кут огляду голкіпера Олімпіка, але у підсумку... Це м'яч пробити йому не дають. У підсумку Кадірі зараз битиме здалеку, рикошет, м'яч вилітає за межі поля. Цього ногою, але важко для удару саме дістатися. Йому удар здалеку Кадірі. На дощ ви папін. Каші на біджа ви болін. Блоки на шоті ви ставін. Шибі на касі ну долін. Каса на дощ ви папін. Є папі болі мадичні.